Гарна біжутерія, вона підходить для будь-якої жінки, прикрашає її образ і доповнює стиль. Сьогодні у нашій студії ви побачите надзвичайні прикраси, бо прийшла Ірина Губанова, майстриня, яка покаже і розкаже, як вона виготовляє ось цю красу. Ви бачите, що ось тут ми вже повикладали такі гарні роботи, я не знаю, з чого вони зроблені, але будемо розбиратися. Ірина, радує вас зустріти і бачити у нашій студії. Тож, трошечки розкажіть про те, чим ви займаєтесь і до якого стилю можна віднести ось таку біжутерію. Добрий день, Юля. Мою біжутерію, вона дуже різностильова, тому к чому-то конкретному її невозможно віднести. Ну, як бачите, все дуже різне. На любого, да. Але ж все одно у вас є свій почерк, і якщо ми вже зараз будемо дивитися, як це все виглядає, ось подивіться, який жук, носорог, наприклад, це ж треба було його зробити, так, цього жука? Ну, його природа зробила, тому що... Природа його зробила? Внутрі настоящий жук. Це жук? Да. Ага. Покритий металом. І він зверху покритий металом. Металом. Я працюю в техніці гальванопластика. Ось як називається техніка, в якій ви працюєте. Тут оці всі вироби, це все було справжнім колись? Так. Да. Все, що є, це настояще. Там, ну, цей жук теж настоящий, там птичка. І пташка справжня. І череп. Да. І череп справжній. Ірочка, ну ви мене трохи лякаєте, я не знаю. Тобто ви так відшуковуєте те, що ви бачите. Ну, жук, я ж так сподіваюся, що він просто десь не загинув. Ніхто не пострадав. Ніхто. Все хорошо. Все добре, так? Це вже потім ви його знайшли, коли він вже загинув, так? Ну, щось знаходиться, чаще покупається. Тому що всякі ці речі продаються. І жуки, і черепа, все це продається. Ага, ви берете в такому звичайному вигляді, а потім покриваєте, чим ви покриваєте? Іде спочатку медь, потім нікель, потім родій, це платинова група металів, і позолота, чорний родій. Тобто вам доводиться працювати з різним видом металів? Да. А вони в рідкому вигляді? Да, это да, жидкообразные металлы. Угу. Ірочка, я зараз покажу ближче ось ту заповітну скриньку, яку ще ніхто з вас не бачив. Можна її поближче? Сюди. Дайте, будь ласка, мені, і будемо її відкривати. І зараз ви побачите, скільки оп. Тут... Оп, а вона закрилась. Але ми її відкриємо. Ось так виглядають ці вироби. Подивіться уважно. Ось так. Ну, просто надзвичайна краса, і ніколи не скажеш, що це ручна робота. Тут і є каміння справжні. Ми будемо відкривати, мабуть, дивитися на кожен виріб окремо, бо тут є і оброблені, і каміння, які в природі ось так і існують. Ви просто їх з одного боку покрили, ну, трошки... Трошки-трошки обробили, а так, щоб цей вигляд був справжнім. Бо, ну, дуже гарно, дуже. Ну, у мене много обработаних камней, но я все-таки предпочитаю не обработанные. Вот, например, просто кусок, он не отшліфований, нічого. Вот это скол цитрина. Ну, мені просто ближче такое. То який він гарний, просто. І носиться все. А на вас що, Іра? Що на вас? На мені срез агата і птичка. Це все разом можна скріпити? А звідки у вас такі ідеї? Вони ж просто неймовірні. Я ніде не бачила, щоб так люди комбінували каміння, наприклад, з пташкою. Ідея – це вже галюцинація, коли вже між сном і реальністю, мабуть, ось так. Це вночі ви працюєте? Ну, ночі. От ідея, скоріше всього, коли вже зовсім-зовсім уставший, вже засипаєш. І приходить, ну, да, воно прийшло. А то, що невозможно уснути, поки не придумаєш. Є щось, треба щось зробити. І так ви починаєте працювати. А тут є такі ще зірочки? Що тут да, за зірочки? Теж настоящі зірочки. Ага. Настояща морська зірка. Справжня да. Морська зірка. Ось, подивіться на неї. Подивіться, як вона виглядає. Ну, просто ж неймовірно. Це такий комплект тут. А, тут є сережки. Ага. Кольцо і кулон. І можна назвати, що ось ці вироби не просто біжутерію, а це вже ж тут ювелірка. Прикраси ювелірні? Да? Угу. А ювелірні прикраси – це через те, що ось ці зірочки покриті чим? Сріблом?
Ні, це руді. А, це руді, ага. Але все одно, ну, виглядають просто неймовірно. Ви відшуковуєте каміння, потім їх можете покласти в таку основу. Да. Угу. І це чимось закріпляєте? Чи як це все відбувається? Ну, є камінь, є метал. Я спочатку створюю форму, а потім уже на форму є спеціальний токопроводящий слой, який натягує на себе, як одеяло, цей метал. Ну, грубо говоря, це так. Ну, це і фактично так. Метал наліпає туди, куди мені треба. Нічого собі. Ну, от. Тобто це для вас отак легко і просто зараз, тому що ви з цим працюєте вже давно? Да, я вже 6-й рік. 6 років. Да. Ну, ми ще ближче потім покажемо, не знаю, чи вам вдалося побачити. Я ось так ще можу перевернути? Да. Так? Щоб наші глядачі побачили ще і ось ті ювелірні вироби надзвичайної краси, щоб вам було видніше. Бачите, як це виглядає? І це просто дивно, що жінка така тендітна, така худенька, просто може все це робити. Ну, знаєте, переважно чоловіча ж робота. Такі ювелірні вироби робити, там треба сила, треба ще вміти притиснути добряче. Чи у вас є інструмент якийсь? Звісно ж, у мене інструменти є. І, наприклад, з металом я дуже люблю працювати, непосередньо там шліфувати його, береш бурмашину, у мене постійно повний нос. Береш бурмашину? Ну, у мене постійно повний нос меді, привкус металу цього. Це дуже небезпечно, до речі, для здоров'я. Ви знаєте про це? Да, я знаю, що це не дуже полезно для здоров'я, але там одягаю якісь респіратори, ну, не допомагає все одно. Все одно виходить така... Дихаєте металом весь час? Да. Ну, але це вже ви обрали для себе, така вже творчість, від якої не можна відійти, мабуть. Вона поглинає людину, і ти, коли бачиш щось нове, ти хочеш іще більше і більше працювати, і працювати, і створювати щось нове. Я тут побачила маленькі листочки. От вони такого золотавого кольору. Я так сподіваюся, що ну, вони так теж були, були спочатку живими, да, так? Да, а потім ви їх покрили. Смородина, ну це просто медь на самом деле. Це ну, просто буває на різне. Якщо її покрити лаком, я покриваю її защитним лаком. Ти тоненькі, такі гарні, просто, ну, це ж, я не знаю, як взагалі у вас виходить це все комбінувати, створювати і робити просто неймовірну красу. Ір, ми це поки що поставимо сюди, так? Як це, ось, нехай стоять ці вироби, нехай вже глядачі дивляться на них, дивляться з того боку. А ми перейдемо з вами до ось такої комбінації. Зелений колір, це теж ювелірні, це малахіт? Да, малахіт. Ось такий малахіт, подивіться, як гарно він виглядає. А ви сплели, тут я бачу, що це тут декілька технік, вони змішані, змішана техніка. Ну, гальваніка, да, і от... Какое-то плетение. Ви заплели, виходить, що заплели зверху, покрили і да. зробили потім з цього всього да. ось таку красу. Воно защібається, носиться отак, так, на да. шиї можна носити. О, вам це вже по цвіту. А як мені підходить так, бачите, за кольором, це дуже гарно. Ну, я просто покажу, можу до себе так зараз прикласти. Ви собі уявляєте, як це буде гарно, коли у вас просто буде декольте, наприклад, і ви зможете носити отакий виріб. У вас лише жіночі вироби, чи є іще і для чоловіків? Мужчини, в основному, кольця роблять. Для чоловіків, а вони, мабуть, строгої форми, так? Ну, от такий варіант є. А це чоловіче? Ага. Ось так це виглядає, уявляєте? Ну, я так на самий, я вже не знаю, на який палець можна надіяти. Це, кстати, не саме більше. Це не саме велике, але ж ви бачите, як це гарно виглядає. Нібито воно таке з позолотою, так? Чому нібито? А, не нібито, це просто це позолота. А що посередині, як називається це каміння? Турмалін. Угу. Ну, це вже не біжутерія. Чорний. Це ми вже бачимо ювелірні, гарні дуже вироби. Но турмалін в цьому виді, це все одно не вважається в цій обробці драк камнем. Це все одно полудрак. Ну, угу. Полудрагоцінний камінь. На половину. Угу.
І бачите, як це гарно виглядає. І що мені дуже подобається, що не схоже все на звичайні вироби, які можна десь побачити, наприклад, у вільному продажу. Тобто ви своїм таким цікавим баченням ви можете будь-якому виробу додати щось своє. І ті особливості, які є, вони ну просто вражають. І ось, наприклад, така робота. Ось ми можемо побачити ось таке гарне поєднання, ну дуже тендітне, знаєте, тут ну, не схоже на ваш характер. Така от, знаєте, навіть ніжна робота. Ні одна із моїх любимих, я все-таки люблю таке пожорстче. Я вже помітила, Іра, я вже бачу, що вам більше подобається. І видно і характер людини, і видно, що вона може дати, яку енергетику вона посилає в кожний свій виріб. Чи ось ті роботи, які на вас, я вже бачу, що це теж ваші всі. Звісно. А можете так показати ручки ваші, як це виглядає? Туда. Подивіться, скільки тут різних прикрас. Ну, все в такому витриманому одному стилі, але стиль такий дуже цікавий, дуже. Він не схожий на інші. І вас це, мабуть, ще більше надихає на створення чогось нового. Да. Бо ну, такого немає ніде, а це мені теж дуже подобається. Ну, просто настільки вишукано, такий, знаєте, як обрамлення такого дуже ніжного кольору. І тут ми бачимо, що бірюзовий переходить в темно-зелений. Да. Це дуже гарно, дуже. Створюється такий ненав'язливий елемент, який може прикрасити будь-яку людину. І це може стосуватися і молодої дівчини, і навіть жінки у віці. Дуже гарно. Так, цей смак, хто вам його привив? Ото який є у вас? Я не знаю. Сучасність, мабуть. Не знаєш, откуда. А що це таке? Это мое личное, да, тоже украшение. Я его сделала себе. Так, у меня их очень мало для себя. Можно не пытаться, как это называется? Ну, это такой себе шаман. Ага. Видите, у него глаз там. Та я бачу. Я бачу. І тут і око, і тут якісь ще тут руки, може, закриті. Ну, Защитний товариш. Ага, ясно. Ну, не будемо тоді близько на нього дивитися, нехай він тут лежить далі. А ми краще з вами подивимось на ось такий виріб. Тут листочок. Листочок – це теж був колись справжнім? Да, да. Ну, це як образ хлопка. Угу. Вот так вот. Если вы знаете, когда хлопок уже отцветается, и вот эти вот... Залишаються в нього квіточки. Да, да, Примерно такой. Дуже гарно, дуже. І у нас ще залишилося тут дві, ось такі дві роботи. Є поєднання не лише каміння, а ще і ниток, наприклад. Ось так, як тут це виглядає. А куди тут? Це на шию, так? Да. На шию носити для худеньких. Ви второй чоловік, який смотрите з ознанки. А, хтось ще. А, ось так це виглядає, з позолотою трошки, так? А тут павучок. Хто там? Краб, ракушки. Ага, краб справжній? Да. Все справжнє. Так, ну зрозуміло. І теж справжнє каміння. Да, агат. Агат. Но этот агат прокрашений все равно. І ви трошки його обробляєте, шліфуєте, чи ні? Я камню стараюсь не шліфувати, я в основному тільки з металом. Тільки якщо якісь погрешності вже є у камня очевидні, я можу, я просто не люблю. Це друга професія, камні обробляти. А вам подобається вже робити метал, готові вироби і працювати з металом, так? Да. Угу. Ну ось це ми побачили з вами. І ще ось тут ми і побачимо теж з тканиною, теж гарний виріб, ось який нам зараз можна дивитися ближче, це теж листочок. Да. Колись ріс такий собі виноград, він трошки з одного боку, це виноград? Тополь. А, тополя? То видите, я его так подрала немножечко, и поэтому... Я думала, что с ним, может, там колись сталося, але дуже гарно виглядає він. Це листочок, який потім теж покривається металом. А от і зелене, це що? Епоксидна смола. Угу. І трошки можна додати епоксидної смоли. Да, да. А скажіть, Ір, ось та техніка, в якій вам довелося працювати, ви її спеціально обрали, чи
просто спробували, вам сподобалось, і ви тепер не можете зупинитись. От як для мене це произошло як якесь відкриття. Мені просто когда-то більше 5 років уже назад подружка просто збросила листочок. Говорит, смотри, какая штука. Я такого не может быть. Как? Такого не может быть. И потом, да, долгие попытки сделать самой что-то, изобрести по всяким рецептам. Ну, потом все равно пришлось идти учиться. Так, да. Пришлось вчитись ось такій майстерності. Да. Ну що ж, Іра, я зараз просто в захваті, бо бачу, скільки тут є всього цікавого. Хочеться вам побажати великих успіхів творчих і, звичайно ж, хочеться, щоб ви ділилися своїми навичками, тим розумінням і баченням світу, яке є у вас. Дуже добре, що такі роботи, вони залишаються, бо так, як в таких умовах, яких вам доводиться працювати, це ж постійна робота з металом одним, другим, третім, то, звичайно, складно, але нічого, так, творчість, вона бере своє. Да, і надихає потім на створення чогось нового. Да. Ну що ж, нехай цей успіх залишається з вами, а ми зустрінемось за декілька хвилин.